Хто знає, чим би скінчилося для 5-річного хлопчика падіння з вікна 3-го поверху, якби не гілки ось цих кущів. Саме сюди малюк приземлився та лише дивом залишився живим. Каретою швидкої його у надважкому стані ушпиталили до реанімації. Моторошна звістка поставила на вуха всіх сусідів. Мешканці повірити не можуть, що таке лихо могло статися в їхньому будинку. Дитина випала з 3-го етажа. Приблизительно 4-5 років. Квартиру знімають, ми не знаємо. Дві дівчинки, якого возрасту, ми їх не знаємо. Живуть десь місяць, може більше, може менше. У хлопчика безліч переламів та струс мозку. Утім, на щастя, загрози життю немає. Сусіди про мешканців злощасної квартири знають небагато. Кажуть, там живуть двоє жінок з малюками. Тихі, спокійні, привітні, не пиячать. Нібито того моторошного ранку одна з дівчат пішла по справах, а інша лишилася з малюками. Невже не догледіла? Там квартиранти живуть, ми їх почти не знаємо. Дівчатки прилічні, нормальні, ніколи так, щоб там п'яні чи що були. Ну, нормальні дівчата ходили з дітками, все нормально. У поліції падіння дитини розслідують за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Нікого затримувати не стали. Стан хлопчика задовільний. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Разом з хлопчиком в квартирі перебувала ще молодша сестричка, 2 років. З нею все гаразд. Їх оглянули лікарі, нічого її здоров'ю не загрожує. Як пояснила жінка, що лишилася з малими вдома, просто на декілька хвилин вийшла з кімнати, де гралися діти. При цьому вікно навіть не подумала зачинити.